А вы случайно не за бас-бенд? Да. Понятно. Это ваш номерочек? Клеим его на костюм перед выходом на сцену. И удачи, бегайте дальше. Мы сидели, пили компот и написали песню под компот. Чушь, мы же давай песенку напишем. Дядь, гитару, кажу, дай сюда. Давай, расчехляйся. Давай, молодец, гитару расчехлил и сам расчехлился. Вот это мне нравится. Начал жить хрущоба. Есть идея, чувак. Идея на миллион. И сбросили ее на Facebook. И людям, которые тоже, видимо, пили компот, она зашла. Нужен зритель. Ну, правда. Хочется, чтобы это услышали другие люди. Да, просто почули и все. Everybody attention. Let's go. Hello. Я розумію, ви будете співати, то? Так, правильно. Давай. Я так вам... Давай, сюди. То фанати, ви їх не спугніть, головне просто. То ваші фанати. Яка назва вас? ZBC Band. Як? ZBC Band називається. ZBC. Золоті Boys Show Band. У вас фантастична підтримка, у вас неймовірний ведучий. Тому йдіть на сцену, у вас все вийде. Давай, п'ять. Давай. Давайте. ЗБС, МЗП, ФРСТ, ГБЗ, МБС. О, вони з групи Mountain Breeze. Смотри, це Mountain Breeze. Від серця до серця, давайте. Всім привіт. Добрий день. Привіт, пацани. Привіт. Светри у вас зачетні. Респект. Спасибо. Looking good. Головне nice. Теплі. Так, а це прикол чи це от я щас, Светр це светр. Ні, ну просто светр, що вам не подобається? А, все, я. Давай, щасливо. Пішов. Скажіть, будь ласка, а що ви будете нам співати? Ми будемо співати свою... Найкращу пісню? Да. Авторську пісню? Так, авторську. Ні, я хочу послухати, хлопці. Я теж хочу, я мрію. А як ви називаєтесь? Як ви називаєтесь? Ми називаємось ZBS Band. Ladies and gentlemen, please welcome ZBS Band. Поїхали. Давайте, хлопці, все круто. А я на морозі голий, а ти на морозі тупа. Я стучу у твої двері, ти мене не хочеш слухати. А я на морозі голий, а ти на морозі тупа. Третій час стучу у двері, ти не відкриваєш. Суха на душе, суха на душе, суха на душе. Ти в душе, ти мене не хочеш слушать. На душе, суха на душе, суха на душе. Зря, наверно, после душа мусор выносить я вышел. Зря тогда тебя послушал, зря я не надел штанише. Зря тогда тебе поверил, но теперь наверняка знаю, что советские двери сложно выбить с кулака. А я на морозе голый, а ты на морозе тупо. Третий час стучу у двери, ты не открываешь. Сухо на душе, сухо на душе, сухо на душе. А коли открылись двери, не устраивал я сцены. В голові ідея мести виникла мгновенно. І ти на морозі гола, а я на морозі тупа. Я в наушниках за дверью слушаю любиму групу.
а ты на морозе гола, а я на морозе тупо. Будешь знать, як от соседей прикрывать голоду по на душе, на душе. Опа. На душе. В инсту запостишь наши чувства в них лежа. Дякую. Ви знаєте, хлопці, ваша творчість дуже близька до мене, тому що я 12 років співала таке в групі. А це на мене терві голочку. Я вас розумію, і мені дуже сподобалось, і ви дуже класні. Я дуже хочу, щоб ви були на X-Factor, я кажу вам так. Пацани, ну, якщо вимкнути текст і вимкнути музику, так класно, то все решта має потенціал, я кажу вам так. Мамо, дивіться на них, що тут коїться? Добре, хлопці, тепер ви будете не на морозі, а будете в X-Factor'і. Я так вважаю, тому що я хочу сказати вам так, у вас є талант, і я це дуже-дуже ціню. Молодці. Дякуємо. Дякуємо. Ви знаєте, я дуже люблю, коли є якісь хуліганство, скажімо так, от в музиці. У вас якийсь такий вік, який дозволяє це робити. Дуже хітовий приспів. І я думаю, що це може бути вірусна історія в інтернеті. Я бажаю вам удачі, і мені б теж цікаво було побачити вас в таборі. Дякуємо. Дуже дякуємо. Мені дуже, дуже цікаво, коли ви станете зірками, а ви ними станете, чи ви не будете скидати ці світери. Оце мені дуже цікаво. А мені подобаються ці светри. Класно, реально таке. Дуже класно. Все, хлопці, ідіть. Дякую. Це мої фаворити. Такі світло, да. Они просто невероятно. Сразу видно, что все в порядке. С юмором, со всем. Хлопці, я вас вітаю, ви круті, це було бомба, мені дуже сподобалось, у вас фантастичні друзі, вони дуже за вас переживали і хвилювалися. Я вас вітаю, побачимо, спасибо, пока, щасти. А що, на морозі голий не ходили ніколи? Ходив. Ходив? І що? Нічого хорошого.